Вітаю в темі дня. Мене звати Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Минулої п'ятниці в центрі Хмельницького легковик збив жінку на пішохідному переході. До речі, це не єдиний випадок, коли хмельничани потрапляють під колеса машин саме на зебрах. Чому пішохідні переходи не гарантують хмельничанам безпеки, поговоримо разом із старшим лейтенантом поліції Максимом Рижим, інспектором із зв'язків з громадськістю, та Володимиром Огойком, головою громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб», скорочено «ХАЛК». На початку розмови подивимось відео з камери спостереження, розміщено в районі Юності. Ми будемо дивитися, а вас, пане Максим, попрошу під час перегляду коментувати. Добре. Ми бачимо зараз перехрестя. Це вже автомобіль проїхав. Це вже відбулося, скажімо так, дорожньо-транспортна пригода у нас. А, ми вже пропустили цей момент. Так, да. А ви могли б розказати деталі, чому це пройшло і як? Ну дивіться, якщо ми беремо дане відео, то автомобіль вже виїжджав на перехрестя, на забороняючий. Знову нам показали це відео, воно дуже нас коротке. Важко встигнути. Якщо дивитися на ближній світлофор, який знаходиться біля зебри, де сталося ДТП, то видно, що вже в момент, коли автомобіль виїжджає на перехрестя, горить жовтий сигнал світлофора і далі вже червоний. Тобто можна зробити висновки, що водій вже виїхав на забороняючий сигнал світлофору. Так само, якщо дивитися по даному відео, то пішохід перед тим, як вийти на зебру, вона не подивилася, скажімо так, в даному випадку наліво і не впевнилася в тому, що це безпечно зробити. А це обов'язково робити, навіть коли ти переходиш дорогу на зелене світло? Так, обов'язково. Згідно правил дорожнього руху, пішохід має впевнитись в безпеці перед тим, як вийти на зебру. І в даному випадку цих два, скажімо так, порушення, тобто зі сторони водія та зі сторони пішохода, спричинили дане ДТП. Зрозуміло. А Володимир, ви як водій з 20-річним стажем, якщо я не помиляюсь, як ви гадаєте, водій міг би уникнути наїзду в даному випадку? Так, звичайно. Єдине, це не потрібно нікуди поспішати. Світлофори встановлені в нашому місті, я вважаю, дуже якісно. Говорячи саме про затримки сигналів, говорячи про кількість секунд для проїзду. І саме даже говорити за цей світлофор, на якому сталося, якби він зупинився на 30, на 40 секунд, він би приїхав би в місце призначення пізніше. Але б це було б не на годину і не на дві пізніше, і не з кримінальною відповідальністю, і з здоровим пішоходом. А от я коли дивився це відео, я думав, а міг би водій зупинитися після перехрестя, але перед пішоходом, перед пішохідним переходом, так, закінчувати ще маневр, але не помішаючи переходу. В принципі, він міг це зробити. Вже обставини, чому він, може, десь відволікся на щось, може, з кимось розмовляв, може, по телефону розмовляв. Тобто цих обставин, наприклад, я на даний момент не знаю, цим займається слідчий. Тому важко сказати. Це не єдиний випадок у нашому місті. Наприклад, 20 лютого на перекресті вулиць Грушевського та Героїв Майдану загинула людина. Легковик збив її також на пішохідному переході, а 15 березня легковий автомобіль наїхав на чоловіка з 10-місячною онукою. Подробиці цих справ подивимось у наступному сюжеті. Повідомлення про ДТП поступило на лінію 102 о 14:06, каже начальник відділу оформлення матеріалів ДТП управління патрульної поліції Хмельницької області Ігор Лежнюк. За його словами, на момент приїзду жінка, що потрапила під колеса автівки, була без ознак життя. Причини ДТП становить слідство. На даному перехресті вулиць Грушевського Героїв Майдану відбувся наїзд на пішохода автомобілем джип, от як ви бачите, чорного кольору. Обставини даної події встановлюються, буде встановлюватися, хто на який сигнал їхав, хто як переходив проїзну частину. Водій позашляховика Руслан каже, рухався вулицею Грушевського на зелений сигнал світлофора, але здійснював поворот ліворуч на вулицю Героїв Майдану, де одночасно горіло зелене світло для пішоходів. За його словами, на момент повороту жінка стояла на тротуарі. Подивившись на неї, вона якби показувала своїми діями, що вона не спішить перебігати і пропускає машину, яка їде. От, вона була спочатку тільки переходу.
і пролунав якийсь сигнал іншої машини, тобто звуковий. Я подивився в дзеркало, щоб побачити, що це не є якась дорожня там ситуація, на яку треба відреагувати. Та після чого перевів взгляд на дорогу і побачив, що вона вже якби вирішила підбігти трошки чи що. Ну і вже вона оказалась в мене прямо по центру капота. І я вже, нажав на тормоза, але, на жаль, в цей же момент стався удар. На перехресті вулиць Грушевської і Подільської біля пішохідного переходу, що в обласному центрі, зіштовхнулись три автомобілі. Рухався по вулиці Грушевського на зелене світло в сторону Прибузької. Включилося зелене світло, я пару секунд почекав, ще тронувся. І тут, от, з лівої сторони на дні, це БМВ, вдарив мене в ліву сторону. Ну і так, як от бачите, ситуація яка. На червоне світло поїхав. Розбив машину, не знаю, що зі мною є ще. Болить, от ребро болить, і зараз їду на огляд. Так, можливо, крім вас, ще хтось постраждав? Переходив на зелене світло чоловік із дитиною з коляскою. Коляска перевернулася, дитина випала з коляски. Я не бачив цього, вже кажуть, бо знаєте, в шоці. Анатолій Мул переходив дорогу з 10-місячною онукою, котра була у дитячому візку. Чоловік каже, не встиг отямитися, як їх збив автомобіль. Тільки очнувся вже це. Тільки бачив, як коляска падала, я падав. І все, що я мені бачити. А дитина де зараз? В лікарню забрали, повезли. Максиме, ви могли б з нами поділитись подробицями цих розслідувань, якщо ви володієте інформацією? Дивіться, якщо ми беремо ДТП з потерпілими, даними ДТП займаються слідчі. Тому такої загальної інформації чи більш детальної я не можу надати. Тобто максимум, що я можу, це прокоментувати те, що, скажімо так, було на відео, те, що було в загальному доступі. Зрозуміло. А як ви гадаєте, в таких ситуаціях хто частіше буде винуватий, водій чи пішохід? Переважно у нас винуватий водій. А чому так? Оскільки водій має впевнитись в безпечності маневру, вибрати безпечну швидкість, щоб можна було зреагувати на різні обставини. Тому от в таких ситуаціях винуваті водії. Деколи є, скажімо так, порушення з боку пішоходів. Деколи, якщо ми беремо останню ситуацію з БМВ, то це нехтування правил дорожнього руху іменно водієм БМВ. Тому різні ситуації, різні причини. Важко узагальнити. Володимире, а як ви рахуєте, ви як водій і пішохід, як вважаєте, хто частіше нарушує правила все ж таки? Водій чи пішохід? Я вам скажу так, що в даній ситуації ділити водій чи пішохід, напевно, буде неправильним. Я це все скажу одним словом. Винні люди. Чи це людина, яка за кермом автомобіля, чи це людина, яка своїм ходом переходить дорогу, це є людський фактор. Тобто в будь-якому випадку на когось спирати, що трапилось ДТП, не можна. Во всіх ДТП винні тільки люди. Просто кожна ДТП по-своєму можна говорити про неї, по-своєму можна пояснювати це ДТП. Але повторюся, як Максим сказав, що завжди буде винен водій. Так прописані в нас правила. Водій повинен на пішохідному переході пропустити пішохода. Повертаючи, коли є зелене світло, світлофора для водія і для пішохода, він повинен пропустити пішохода, який переходить дорогу. Тобто в будь-якому випадку, саме говорячи про ДТП, які стаються на зебрах і на регульованих світлофорах, завжди буде винен водій. Але, знову ж таки, повертаючись до правил дорожнього руху, чітко прописано, що пішохід має право виходити на дорогу, тільки переконавшись в 100% безпеці для себе, в тому, що автомобіль зупинився, в тому, що немає ніякої небезпеки для його життя, і тільки тоді можна переходити дорогу. А якщо говорити про кількість цих випадків уже цього року, порівнюючи з минулим роком, коли більше траплялось таких аварій з пішоходами на пішохідних переходах? Дивіться, в мене є така як невеличка статистика, це за перший квартал 2018 року і за перший квартал 2019 року. Тобто, якщо ми беремо на регульованих перехрестях, тобто там, де є світлофор,
там, де керується світлофором. То в 2018 році було 22 ДТП, у 2019 році у нас 19 ДТП. Тобто така як невеличке зменшення йде. Угу. Якщо ми беремо так само нерегульовані перехрестя, у 2018 році було 9 ДТП, в цьому році було 2 ДТП. Тобто, а як ви думаєте, чого стало менше? Може, щось сталося? Ну, скажімо так, ми сподіваємося, що все-таки наша робота не проходить дарма. Угу. Тобто ми проводимо різні акції. Так само неодноразово ми проводимо акції з громадської організації «Халак». Тобто ми залучаємо людей, журналістів. Так само ми проводимо різні бесіди з дітьми. Ми їм пояснюємо, розказуємо, що безпека дорожнього руху – це їхня безпека. Ми до акції ще повернемось. А я хотів уточнити ще по поводу статистичних даних. Можливо, ви скажете, в яких районах нашого міста найчастіше втрапляються такі ДТП? На жаль, таку статистику я не робив на сьогодні, тому не зможу дати відповідь на питання. Володимире, от дотримання правил дорожнього руху, вони повинні гарантувати безпеку на дорогах. Але ми бачимо, що це працює не завжди. От, я думаю, могли би ще раз повторитись, чому так? Чому? Звичайно, людський фактор, проблема людей, як ми говорили з вами декілька слів перед ефіром, що можливо, ну, говориш навіть от саме за цю ситуацію, за це ДТП, яке було буквально декілька днів назад, коли на юності водій збив пішохода. Автомобіль збив пішохода. Я можу сказати так, як я зі своєї сторони, я не є спеціалістом в цьому, да, але я зробив деякі висновки для себе, дивлячись дане відео. Саме в цю секунду розпочався дощ. От саме в цю секунду. Це дуже чітко видно саме на цьому відео. І я, як водій, можу сказати, що даний учасник дорожньої транспортної пригоди, а саме водій автомобіля, який збив людину, я думаю, що саме в цей час він включив дворники, і вони розмазали пиль, яка була на дорозі, на вікні, на лобовому склі. Він, можливо, гірше почав бачити саме в цю секунду, розумієте? І саме в цю секунду розпочався дощ, пішохід. Вона не хотіла намокнути, вона чекала цього зеленого світла, щоб швидко перебігти і добігти до свого місця призначення, щоб не так сильно намокнути, розумієте? І оцих два фактори, які поєдналися от з дощем, на мою думку, саме стали причиною того, що сталося ДТП. Водій не добачив, пішохід спішив. І от такі от фактори, будь-яке ДТП можна дуже довго обговорювати, шукати винних, шукати невинних, шукати виправдання для одного сторони, для іншої сторони. Но факт залишається фактом. Винні завжди люди, і в будь-якому випадку, як пішоходи, так і водії, вони повинні розуміти, що дорога – це зона підвищеного ризику для життя та здоров'я людей. І користуючись автомобілем на дорозі, і пішохід, користуючись зеброю як частиною проїжджої частини, він повинен це розуміти і, ну, бути більш відповідальним. Ми вже поговорили трішечки про акції. Я хотів нагадати, що минулого року, саме в листопаді, в центрі нашого міста була проведена акція «Все добігався». Нагадаємо, як це було. У нас в місті є декілька місць таких концентрацій ДТП. Це, от, як ми зараз бачимо, біля Темпа на проспекті Миру, біля Лебідь-Плази і біля міської лікарні на Шевченка. У нас місця, де люди перебігають дорогу в невстановленому місці. На превеликий жаль, це дуже часто закінчується дорожньо-транспортними пригодами. І сьогодні спільно з громадською організацією «Халк» ми все ж таки акцентуємо увагу наших людей про те, що не можна перебігати в невстановленому місці. Потрібно берегти своє життя, адже дуже часто можна, як ми бачимо, добігатись і потрапити під автомобіль. Червоний мерседес та умовний пішохід, якого збила автівка – це акція «Все добігався». Її мета – пояснити пішоходам, що переходити дорогу аби як може коштувати її життя. Самі ж хмельничани кажуть, такі флешмоби потрібно проводити частіше. Безперечно, що треба, тому що правила дорожнього руху порушують як водії, так і пішоходи. І це обов'язково треба. Наступив правовий нігілізм і водіїв, і пішоходів,
І необхідно не тільки проводити ці речі, а й притягувати до відповідальності. У нас з'явився телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Алло. Так, так, ми вас слухаємо, говоріть. Питання таке, от їдеш на автомобілі, да, і от велосипедисти, ну пішохід зрозуміло, він переходить, а велосипедисти просто вилітають на швидкості на пішохідний перехід. От. Швидкість набагато більша і зреагувати дуже важко. І коли там їм сигнали чи щось кажуть, вони показують, що пішохідний перехід. Розумієте, як це? І от я з цим боротися, що це робити? Дякую. Я так розумію, Максиме, питання в першу чергу до вас. Да, є в нас така проблема неодноразово, особливо по пішохідній частині міста, по пішохідній частині вулиці Проскурівської, яка відбувається ситуація, коли велосипедисти, вони переїжджають пішохідні переходи. Згідно правил дорожнього руху, вони зобов'язані перед пішоходом зійти з велосипеда і його перевезти. Таким чином, так, вони створюють небезпеку, тому що коли різко велосипедист чи пішохід, наприклад, виходить на дорогу, водій не може відразу зреагувати. З цим боремося так само. Ну, яким чином боротись? Знову буду забігати до тих акцій, які ми проводимо частково. Вже може або зараз сказати, чи пізніше. Давайте припізніше. Хорошо, вже нагадаємо про це. Ну і так само, ну, все заключається більше в акціях. Угу. Те, що спілкуємося, роз'яснюємо, тому що деякі можуть не знати. А передбачені якісь штрафи для велосипедистів, які нарушають? Ну, якщо ми беремо рух по пішохідній зоні, там може бути штраф. Угу. Ну, так само за переїзд є штрафи, але вони незначні. Тобто те, що ми говорили раніше, штрафи в нас невеликі. Через це люди порушують, бо знають, що відповідальність незначна. І це їх не лякає. Ось ми дивилися, якщо у відео, там був коментар пов'язаний зі штрафами. І я хотів вас запитати, взагалі, яка відповідальність у водія і у пішохода, і як вона вимірюється? За що ми наказуємо? Ну, дивіться, якщо ми беремо перехід дороги на основному місці, то там буде штраф 51 гривня. Угу. Тобто... Це для пішохода 51 гривня, якщо він перейде дорогу? Так, да. Тобто, самі розумієте, що... Зараз це невеликі гроші, це взагалі дуже невеликі гроші. Стимуляція для пішохода все-таки пройти тих 2-3 метри вправо чи вліво, наприклад, на пішохідний перехід чи надземний, підземний перехід, них немає. Тому всі спішать, всі біжать як хочуть. Якщо можна, я отут просто таку тезу добавлю. Для пішохода покарання 51 гривня. А для водія, якщо він зіб'є цю людину в місті, навіть, де нема пішохідного переходу, в більшості випадків це кримінальна відповідальність. Це навіть до того, що людина буде за ґратами. Реальне ув'язнення. Так. А яким чином може змінити таке становище, підняти штраф? Як це все працює? Який механізм? Якби зміна законів. Так, якби підняти штрафи, в будь-якому випадку, розумієте, от говориш навіть про велосипедиста. Хотів би, знову ж таки, додати трішечки відповідь для нашого слухача, який до нас телефонував. Зі своєї сторони, я так роблю. Дуже намагаюся часто робити, скажу. І хочу для наших глядачів сказати, якщо маєте час, і в вашому автомобілі встановлений відеореєстратор, зупиніться. Доженіть того пішохода, визвіть 102, ви витратите півгодини, 40 хвилин, годину часу, бо поки що буде оформлено всіх документів, ви підете як свідок надання ваших відеодоказів з вашого реєстратора. Але цим ви комусь ще покажете, що є люди, не тільки ми, як громадські активісти, які ми хочемо щось робити, але в місцях проведення наших акцій, про які ми зараз поговоримо, ну, нема порушень, бо вже всі бачать, є 1, 2, 3, 5 представників поліції, 1, 2, 3, 5 представників громадськості, і люди вже, а чого ви тут ходите? А, тут, не можна порушувати, треба ходити.
А тільки ми розходимося, все, знову все по-старому, розумієте? Тобто я звертаюся до глядачів, маєте можливість, будь ласка, припиняйте ці правопорушення, зупиняйте людей. Ви є повноцінним жителем даного міста, і у вас є сили, у вас є можливості покращити ситуацію на дорозі. А тепер поговоримо про акції. Довгоочікувані. Да, довгоочікувані. У мене перше запитання стосовно акції, яку ми дивились на екранах, все добігався. Я так розумію, поліцію проводила минулого року? Так, спільно з громадською організацією. З вами? Так. Чи плануєте ви проводити і цього року, чи у вас є інші креативні ідеї, з якими ви хотіли би поділитися? Або не хотіли? У нас виходить така ситуація, що кожного року ми проводимо різні якісь акції, направлені на підвищення уваги там, жителів міста до порушень правил дорожнього руху. Це дана акція була. Була ще акція «Смерть з косою». Скажімо так, студент ХНУ, одягнений, скажімо так, костюм смерті з косою, зупиняв людей, які хотіли переходити дорогу на своєму місці. Тобто, і так само роздавав два їм листівки. Тобто, яка була реакція цих людей? Ну, шокуюча. Тобто, це такий наглядний приклад був, що ось що буде, якщо переходити дорогу не там, де потрібно. Так само і дана акція направлена на те, щоб показати, що буде, якщо переходити не там, де потрібно. Ми намагаємося зробити щось цікаве, щоб привернути увагу. Будуть акції, можливо, такі, можливо, щось інше. Тобто, це все буде таке, щоб привернуло увагу. А в центрі нашого міста з'явилися надписи, і так. Це ваших рук робота. Пане Володимир, так? Розкажіть, будь ласка, про цю акцію. Якщо можна, я додам декілька слів до попередніх акцій, про які ми говорили. Дуже багато інтересних і таких флешмобів ми придумуємо щороку. У нас проходить перша неділя листопада, перший тиждень листопада – це тиждень безпеки дорожнього руху. І напротяг цього тижня ми проводимо щодня якісь флешмоби. Як от вже було сказано про смерть на дорозі, це був флешмоб під умовною назвою «ЗЕК», коли людина переодягнена в костюм тюремника, роздавала листівки з надписами «Я порушив правила дорожнього руху і зараз відбуваю покарання, не будь-як я». Тобто це більше такі стресові флешмоби, які направлені на те, щоб люди в дану секунду отримали невеличкий стрес, і вони його запам'ятали. Я не можу дати 100% гарантію, що там на протязі місяця це все не пройшло. Да? От, як говориш там, про фільм жахів, ми подивилися, сьогодні нам страшно, там, а завтра вже ми про це забулися. Да? Можливо, так само і наші флешмоби для людей проходять. Але в день проведення даних флешмобів вони насправді впливають. І по собі можу сказати єдине. Да? От в даному ролику «Червоний мерседес» – це був саме мій автомобіль, який всі знали. Ви навіть, і коли ми проводили даний флешмоб, нами і іншими громадськими активістами створено дуже багато в Вайбері і в інших каналах груп про місто і ситуація міста. Було дуже багато записів, водій насмерть збив пішохода, все, добігався там. От були. Ви навіть не представляєте, скільки в мене було телефонних дзвінків, це ти збив, чи ти збив. Багато хто, навіть з моїх друзів і знайомих, не знав про проведення флешмобів, але вони побачили це. І кожен дзвонив і казав мені, що слідуючий раз тебе приб'ю за такі флешмоби. Тому так, є флешмоби саме такі от стресові, а є флешмоби м'які, але довготривалі. От один з таких флешмобів – це те, що ми провели уважний пішохід. В центрі міста на деяких з пішохідних переходів, ну і надалі ми маємо в планах розмалювати все місто, ми перед пішохідними переходами наносимо трафарети. На трафарети мають різні надписи і різні малюнки. Які надписи? Можете надписи – це «Візьми дитину за руку»,
і де намальована умовний чоловічок і умовна дитина, які тримаються за руку. Другий надпис – це «Подивись» і стрілочка в напрямок руху, тобто «Подивись вліво, подивись вправо». Ну і малюнки – це «Зніми навушники, положи телефон, зліз з велосипеда». І ще, здається, ще щось у нас, здається, було. Ну, все, п'ять. Так, п'ять. Ну, от такі от малюночки ми обирали самі такі інтенсивні пішохідні переходи, де, на нашу думку, вони на даний час найбільше потрібні, а з часом хочемо нанести майже на всіх пішохідних переходах нашого міста. Дякую. Ось і час нашого ефіру вичерпано. Дякую вам, дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувались про безпеку хмельничан на пішохідних переходах у місті Хмельницькому. Будьте обачні. Гарного всім вечора. До зустрічі у наступній темі дня.